Кидайте нас. Блять, господи. Доброго дня. Доброго дня. Давайте ми разом сфотографуємося. Бо ми не з пустими руками прийшли. Марина, йди до нас, вставай поруч. Макс, вставай. Обличчя подивитися. А мене прикроєте? Не то слово. Ага, подождите, у нас селфи. У нас селфи. А он мешок не будет разоружать? Не знаю, не разоружать. Что так с подарками приехали? Куда-нибудь подальше? Давай, иди сюда. Ну, дякую. Ми на тих машинах, бачите? А дозвольте дитиночку. Іди до мене, Русь. Так, давай. Як тебе бачиш? Каміла? І знає, що як і казак в ролісі. А що з жіною ніхто не буде сфотографуватися? З жіною? Тому що я з дружиною. Це ж моя жіна. Марис. Це моя наша. Я вас дуже рада бачити. Так, насправді. Дякую вам. Давайте я. А ми вам дякуємо. У мене руки зависять. А я хочу сказати, що мені дуже сподобались ваші пірмони. Вони такі... Дуже мотивуючі. Ребята, отойдите, пожалуйста, а то занусу мешаю.